Були в мене в роботі жіночі джинси з досить цікавим оформленням нижнього краю. З лицевого боку проглядається аж 3 строчки, оскільки двома з них з виворітного боку настрочена декоративна тасьма. Такою ж самою тасьмою декорована і одна шлівка. Джинси я маю вкоротити зі збереженням фабричної потертості і залишити тасьму. Тасьму відпорюю. Джинси підшиваю способом, який я зазвичай використовую для збереження фабричної кромки. Зайві припуски зрізаю. Підшиваю тасьму. Перша строчка щільно до припуска на підгин. Другою строчкою закріплюю протилежний край. Ось так виглядають джинси після завершеної роботи. До речі, в такий спосіб можна оновити улюблені джинси, нашити тасьму, декорувати одну шлівку і ще додатково одну задню кишеню в край. Або ж інший варіант.